Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Бійці головного управління розвідки знищили російську радіолокаційну станцію Каста 2 Е2 на кордоні з так званою Російською Федерацією. 13 лютого 2024 року спецпризначенці групи головного управління розвідки Міністерства оборони України ГУСИ 9 завдали ударів по російській радіолокаційній станції поблизу російсько-українського кордону. На оприлюдненому відео можна побачити, як ударний безпілотник влучає у щоглу замаскованої радіолокаційної станції Каста 2Е2. Посилання на відео головного управління розвідки дивіться в описі до відео. З огляду на інтерфейс баражуючого боєприпасу для нанесення удару був використаний безпілотний комплекс WOMAT-3 0 польського виробництва. Підрозділи головного управління розвідки України вже не раз використовували їх для ураження цілей у тилу противника. Зокрема, в січні так був уражений російський зенітно-ракетний комплекс ТОР. У відео також показано застосування іншого безпілотника, що уразив автомобіль та розміщені поряд цілі за допомогою двох вільно падаючих боєприпасів. У повідомленні прес служби зазначено, що разом з радіолокаційною станцією розвідники ліквідували її обслугу. Каста 2Е2-39Н6 39 Н 6 це російська рухома трьохкоординатна станція радіолокації дециметрового діапазону кругового огляду чергового режиму. Вона призначена для контролю повітряного простору, визначення координат та розпізнавання повітряних цілей, зокрема на гранично малих висотах, видачі їх координат та параметрів руху на системи управління протиповітряних засобів. Заявлена виробником інструментальна дальність огляду цієї радіолокаційної станції сягає 105-10 кілометрів.